В Ужгороді в історичному ареалі кварталі Малий Галагов може вирости багатоповерхівка. Йдеться про територію старої котельні на розі вулиць Лабик та Довженка. Котельня, до слова, знаходиться в приватній власності. На місці, де мав бути завершений квартал іменно даної забудови, там на сьогоднішній день є стара недіюча котельня. Для того, щоб сформувати даний квартал, запропоновано проєктантами було збудувати на місці тої котельні 4-поверховий об'єкт. Виникало питання по даному об'єкту, який він має бути, сам вигляд об'єкту, площа забудови, чи буде доступність даного через той об'єкт буде доступність до внутрішнього дворику. Замовником проєкту є ОСББ «Довженка-5». Розробляли його у Львові. Минулого тижня в міській раді відбулись громадські слухання, де небайдужі ужгородці почули й проєктанта. Ми бачимо сам квартал, ми бачимо зелені зони, які залишаються навколо кварталу. Ми впорядковуємо згідно червоної лінії, яка в нас є по вулиці Довженка, забудову. Закриваємо по вулиці Кривого, закриваємо цей кут, який в нас тут залишається, повторюємо лінію забудови. І фактично передбачаємо рух транспорту, влаштування паркомісць, а не це стихійне бідство, яке там відбувається на сьогоднішній момент. Головний спеціаліст відділу збереження об'єктів культурної спадщини та музеїв Департаменту культури Закарпатської ОВА, який також був присутній на громадських слуханнях, Костянтин Куцов, зазначає, що таке поняття як компенсаційна забудова в історичному середовищі можлива. В Ужгороді, зокрема в кварталі Малий Галагов, ми бачимо деякі об'єкти, які були побудовані вже в постчехословацький період, зокрема в радянський, це і корпус нинішньої ректорату Ужгородського національного університету і частина будівлі обласного управління Нацполіції, там ще декілька будівель житлової забудови і громадської забудови, які з'явилися і побудовані впритул до будівель чеських. Але є інша сторона, є закон України про охорону культурної спадщини, який має ряд обмежень і навіть заборон щодо проведення архітектурних перетворень на територіях пам'яток місцевого і національного значення. Територія, яку ми знаємо як Малий Галагов, це пам'ятка містобудування місцевого значення. Згідно закону, вона є культурною спадщиною. Щоб на цій території хоча б перейти до проєктування, відповідно до вимог закону, повинна бути розроблена науково-проєктна документація з визначення меж території цієї пам'ятки і режимів її використання. І вона теж має пройти кілька етапів погодження. Далі, якщо вона вже затверджена, прописані ці правила, затверджена органами охорони культурної спадщини в установленому законом порядку, вона вже набуває якби нормативних правил. І тоді вже відповідно до цих правил повинно здійснюватися проєктування. Сам проєкт теж потребує погодження в органах охорони культурної спадщини. У випадку Малого Галагова він потребує два погодження. Погодження в органі охорони культурної спадщини облдержадміністрації, в центральному органі, тобто Міністерстві культури та стратегічних комунікацій на даний момент, оскільки це ще є і територія історичного ареалу, а це їхні повноваження. Крім того, в таких середовищах вимагається ще додатково, як один із обов'язкових документів при поданні на погодження, це висновок міського органу з охорони культурної спадщини, щоб їхня думка була теж врахована і міністерством, і облдержадміністрацією. Громадські слухання містобудівної документації стосовно побудови компенсаційної забудови перенесли на 15 листопада. Відбудуться вони о 13:00.